Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І в цьому відео ми з вами будемо разом йти на відкриття айчендему у місті Київ в ТРЦ Республіка. Це перше відкриття айчендему з початком повномасштабної війни. Я вчора заходив в Республіку, я живу неподалік, в районі ВДНХ, і проходив повз айчендему. Я вже чув чутки, що він повинен скоро відкриватися, ось саме у листопаді. І я проходив повз айчендема, і там була вивіска, прям ленточками був обклеєний магазин, вітрина магазину, і було написано, що чекаємо вас з 9 листопада. Сьогодні вже 9 листопада, і я сподіваюся, що вони мали на увазі включно з 9 числом. Тому що зараз я планую, ось буквально через 15 хвилин повинен відкритися айчендем. Тому ходімо зі мною. Мені дуже цікаво, насправді, скільки там людей, тому що я пам'ятаю відкриття, ну, взагалі, торгівельних центрів, Зари в тому числі, після коронавірусу. Точніше, після ослаблення локдауну. І тоді я ходив в River Mall, і я пам'ятаю, там просто люди були скажені, їх було дуже-дуже багато. Але ж тоді, по суті, відкрилося багато магазинів, і Zara був один з них. А зараз лише H&M відкрився. Zara, тобто холдинг Inditex, він все ще не повернувся в Україну. І... Але ось H&M для мене, ну, добре, потім вам розповім, для мене це, чесно, дуже класний магазин. І, на жаль, не було ніякої альтернативи якогось такого стильного одягу з мас-маркету за доступною ціною, який би мені сподобався. Тому ходімо зі мною, покажу вам, що і як. Показую, що на мені вдягнуто. Це худі Zara, куртка The North Face, така класична, саме класична версія. Ось можете побачити, 700 тут написано. Джинси Zara і Nike модель Blazer. І на мені вже я наніс собі аромат від Byredo. Це моя новиночка. Точніше, знаєте, це повернення блудного Уда до мене в колекцію. Колись в мене був цей аромат, і ось зараз ви навіть побачите огляд на нього, тут ссилку прикріплю. Але він в мене впав і зламався... Зламався розпилювач, так, не хочу зараз знову ризикувати, зламався розпилювач, і мені прийшлося його переливати у пробірки різні. І ось я його знайшов нещодавно по дуже гарній ціні. Дівчина продавала, ось, повний флакон майже. Красивий аромат, все, я буду бігти, тому що, ну, я впевнений, що я вже не встигну прямо під відкриття прийти. Але, ну, хвилин на 10, думаю, запізнюся, це не страшно. Слухайте, на вулиці прям так прохолодно дуже. Сьогодні, до речі, єдиний день, мені здається, за дуже-дуже багато місяців, коли я прокинувся прям рано, дуже рано. Я сьогодні спав 3 години, тому що вночі редагував фотографії. Мені потрібно було віддати хлопцю. Ось це мене собі так бісить, хто не знає, до речі, я фотограф. Мені в собі бісить те, що я відкладаю все на останній момент. В мене такий прям дуже класний емоційний стан, тому що я прям так воодушевлен тим, що відкривається H&M. Для мене це нібито повернення частички мирного життя, довоєнного, де і, ну, мені дійсно потрібен одяг. Все, зараз буду сідати на самокат, скоріш за все, щоб зекономити час. І під'їду до Спортлайфу, хто знає, на Ломоносова. І звідти пройду пішки до Республіки по прямій. In my dreams I have a plan. If I got me a wealthy man. Коротше, я зараз зрозумів, що я слухаю Аббу, надушився духами Byredo. Це ж шведський бренд, хто не знає. І йду в шведський H&M. В мене, як бачите, такий мінімалізм-лук. Коротше, сьогодні все так, як треба.
Я взагалі сподіваюся, що там дійсно відкрито, і я не буду перезнімати це відео. Або слухаю так. Money, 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 must be funny in a rich man's world. І тут ви зрозуміли, що в мене є слух, але немає голосу. Я, до речі, ходив в музикальну школу. Давайте скорочимо путь. Я ходив в музикальну школу 7 років на фортепіано з першого класу. Хотів же сказати, що головна моя ідея взагалі туди піти зрання, ось так рано прокинутися, це те, що я впевнений, що там буде дійсно багато людей і усі розміри розберуть. Тобто там просто нічого не залишиться вже через декілька годин в наявності. Тому я вирішив, що чим раніше я прийду, тим більше шансів знайти щось гарне. Ось так. І як бонус і мені, і вам, ну, мені, звісно, в першу чергу, я вирішив все-таки підзняти влог. Тому що в мене ідей для нового контенту просто zero, реально. Взагалі немає. Так, дивіться, ось звідти я прийшов, там озеро, іподром, ВДНХ. Там ось в тому боку знаходиться Академмістечко, а праворуч Теремки. Ось. І ось вже саме ТРЦ Республіка, Республіка Парк. І поруч з нею знаходиться одноіменний житловий комплекс Республіка. Зараз буде момент істини, тому що одразу ліворуч H&M. Якщо багато людей, то він відкритий. Так, щось люди стоять, але він не відкритий. І мені це не подобається. Так. Я хвилююся, будь ласка. Нехай він буде відкритий. Щось люди пройшли повз. Якого хріна? Стоп, так він відкритий. Ура! Так, тримай себе в руках, Валера. Господи, дивіться, я в це не вірю. Я нібито в Європі. Можете мене поздравити? Ура! Все. Привіт. Привіт. Я влог знімаю. Я дуже порадковано вдягнутий, тому цей. Дуже багато речей. Ось дві. Ти бачиш, ти на дуже багатьох вже YouTube каналах. Ну, можливо. Ти мені цей футажі наклади якусь маску чи ще щось. Так, добре, я буду робити контент і щось цікаве шукати. Да. А чоловічий там, так? Так, да, там дуже багато всього. Ага, добре. А ти сам чи з кимось? Бачите? Цей хлопець живе неподалік від мене. Так, дивіться, зараз я спочатку оберу щось для себе по розмірам. А потім взагалі підзніму, який тут асортимент. Мене ще шапки цікавлять, тому що вже так прохолодно. Боже, аж не віриться. Так, ну на моє здивування, людей взагалі небагато, як бачите. Я собі взяв дві шапки поміряти. І я побачив цього свого знайомого, що в нього багато речей по знижкам. І я так зрозумів, що по знижкам ось лише ось цей стенд. І начебто все. Так. Господи, нарешті. Живемо як люди. Слухайте, це дуже-дуже смішно, але я точно такий светер знайшов у секонді десь місяць тому. І навіть я робив хлопцю фотосесію в точно такому ж светрі. Він тут зараз на знижках за 180 гривень. Я думаю, що він мені не потрібен. Він дуже-дуже сильно кашлатиться. Ось що я поки обрав, така сорочка. Я, до речі, її дивився на сайті, хотів її. Ну, в мене зараз подруга поїхала в Барселону, хотів її попросити, щоб вона там купила, але. Ну, до речі, можна ж тут поміряти, і якщо там буде дешевше, так? Хоча знаєте, що я вам скажу, ціни нормальні. Тобто ця сорочка, дивіться, 650, білий лонгслів. 450, тобто ціни взагалі не змінилися.
худі, ось таке цікаве, 900, і ось таке базове біле худі, до речі, я впевнений, що його візьму собі, навіть сьогодні, 650 гривень, ну, це просто бомба, і розміри є усі, повністю, ну, я просто, я супер задоволений. Боже, я зараз просто заплачу, тому що це саме та сорочка, про яку я мріяв дуже-дуже довго. Просто ось саме в красну, червону клітинку. І коштує вона 650 гривень. Це просто даром. Ну, не даром, але просто, щоб ви орієнтувалися в цінах на той же секонд-хенд, чи або стоки. Ну, бачите. Блін, ось така ще прикольна металіка. Худі. Так. Так, щось мені здається, що я забагато сьогодні куплю. І навіть не буду подругу просити щось мені купити в Зарі в Барселоні. Чи я так розумію, тут все нові колекції, тому що я цей одяг дивився на сайті, він актуальний. І, ну ось дивіться, такий print-tie-dye. Блін, взагалі дуже класні усі речі. Мені ще треба знайти собі сірі джинси, якісь стрейт. Ось там, в кінці залу, я впевнений, вони повинні бути. Я потім прийду в примірку і вам покажу все, що я набрав собі. Будемо разом міряти, але я вже бачу, що черга починається така весела. Так, ну дивіться, що я набрав. До речі, мені так повезло, дивіться. Я знайшов труси саме бріфами. Я, ну, ще до війни не мог їх знайти, тому що були представлені лише боксери. І ось тут єдина пара висіла серед усіх. Ще й мій розмір, М-ка. Я їх 100% собі візьму. Там паша всього за 560 гривень за три пари. Потім ось просто базове біле худі. Потім ось таке цікаве якесь худі. Ззади надпис. Сірі джинси мені потрібні. Я, правда, хотів більш світлі, але ці також непогані. Там, бачите, це стрейт модель, і мені саме стрейт і потрібна. Ну, і ось так. Мені просто треба база. Я люблю базовий одяг. Давайте вам по цінам покажу. Ну, ось светр 850, футболка базова 170, дуже гарна ціна. Червона сорочка 650. Сіра сорочка, так, також 650, і ось така футболка, також мені здається, скільки там, 100, а ні, 300 гривень, дуже дивно, вони ж ніби однакові, дивно. Ну, коротше, ось так, зараз буду міряти, і все. Я дуже, насправді, дуже-дуже задоволений, що, ну, реально, H&M – це класна тема. І ціна-якість, я вважаю, на рівні. Так, ну, шапочка щось взагалі не дуже. Мені подобається взагалі шапка Біні, там, де відкриті вуха, ось так. Але, самі бачите. Ось так виглядають труси. Чесно кажучи, я їх поміряв на свою білизну. Ось, і вони сіли просто ідеально. Тому я їх буду купляти. Ось так. Джинси – це взагалі не моє. Вони трішки великі, я міряв розмір менше, але все одно. Блін, чи музика так оре? Я міряв розмір менше, але вони мені просто не сподобалися. Тим паче, за скільки там, за 1400, здається, гривень. Ну, вони мені не потрібні. Так, оце худі мені дуже подобається. Воно підійде просто під усе, і ще велику роль грає те, що воно коштує 650 гривень. Тому що для зрівняння ось це коштує 900, і воно мені не сподобалося. Так, я його також візьму. H&M створений для того, щоб купляти тут базу. My appetite, don't leave me alive.
Ось яка черга на каси. Я вже визначився і хочу це оплатити і потім подивитися щось типу з H&M Home. Як виявилося тут, як раніше біля каси також є щось цікаве. А я вас не знімаю. Можете подивитися, що тут цікавого є з речей. Я думаю, що наступний раз я прийду і куплю собі ось цю свічку, тому що, по-перше, вона такого класного кольору. І мені дуже подобається аромат пачулі. Вона така прям пряна, дуже така навіть смачна. І коштує вона 429 гривень. Також мені дуже-дуже сподобалася ось ця свічка зелена, ось саме зелена. Вона дуже-дуже класно пахне. Коштує, так, я десь дивився зараз, 200 гривень. Але ось і колір такий красивий, і вона дуже класно пахне, така прям також дуже-дуже смачна. В принципі, мені здається, що краще мені виходити звідси, тому що, як ви могли почути, люди не дуже адекватні, у черзі стоять. Типу, не знімайте мене. Ну все, буду виходити. Я купив сорочку, біле худі, білу футболку і білизну. В чорному кольорі бріфи, три пари. І зараз хочу піти попити десь каву. І взагалі відпочити від цього ранку. До речі, ось жіночий світшот з Блонді. Я на Asos дивився. Я хотів собі світшот топмен також з Блонді. Ну, мені подобається такий стиль, типу, знаєте, AC/DC, там, де рок-групи, різні рок-гурти. Але, на жаль, в чоловічому відділі нічого немає тут. Можу вам підзняти, що взагалі в жіночому є? Дивіться. От мені таке, до речі, подобається. Чомусь, о, і Нірвана, бачите, ось там, в кінці. Але чомусь в чоловічому відділі все якось скудніше. Так, це я проходжуся, нагадую, по-жіночому. Так. Хоча, чесно кажучи, мені тут не дуже вже зручно знаходитися, тому що дуже-дуже багато людей. Самі можете побачити. І це, ось, просто подивіться, це черга. В примірочну, жіночу. Тому, думаю, буду йти. Знаходиться він, цей H&M в Республіці, одразу ліворуч від входу... Якого входу? Входу там, де Domino's Pizza. Ось там. Все. Треба вирішити, де я хочу попити каву. Думаю, що в Макдональдсі не найкращий варіант. Але хочу вийти на вулицю, подишати свіжим повітрям. Забавно, так? О, Боже, я так щось втомився. І мені ці жінки так іспоганяли настрій трішки. Я такий, приймаю все близько до серця. Хочу зайти зараз в Брокарт, в Жан. Хочу понюхати парфуми якісь. Випити каву. І все, йти додому, мабуть. Мені так цікаво, я вже не в перший раз бачу в районі Республіки і всередині цього ТЦ ось цей флаг червоно-білий. І не можу зрозуміти, це ж не флаг Польщі і не флаг Данії, так? Що це таке? Так, взяв собі гарбузовий латте. Зараз з вами полялякаю і піду, мабуть, поїм в Макдональдс. Так, тому що мені так не хочеться зараз йти додому і щось готувати. Так, переключаюся на своє обличчя. Так, ну все, скупився. Будемо завершувати відео. Що хочу сказати? Дуже добре, що я прийшов саме на відкриття. Тому що вже через годину, півтори, там вже було просто капець, скільки людей. І ви бачили, як там мені в черзі, так не дуже приємно, типу, зробили зауваження взагалі на рівному місці. Я дуже-дуже щасливий, що насправді H&M відкрився, тому що
не знаю, казав я чи ні, але всю війну, тобто усі ці два роки повномасштабної війни, я взагалі не купував нового одягу. Ну, тобто, зазвичай я купував одяг або в H&M, або в Zara, ну, або в Цумі. Інколи там щось по знижках. Ось, але, ну, реально, ну, немає альтернативи H&M. Я не люблю хаос, я не люблю резьорт. Ось там одяг, він, знаєте, нібито і в H&M там же ж не прям вау-якість. Але все одно воно, ну, якось сидить, по крайній мірі, добре. І ціна нормальна. Тому що в Reserved там ціни, навіть, мені здається, більше, ніж в H&M. І взагалі не виправдано велике. Все, я... Так, зараз я перейду дорогу, секунду. Я усім вам дякую за перегляд. Я зараз якраз піду додому і одразу змонтую відео. І сьогодні ж його виставлю. Сподіваюсь, вам було цікаво його подивитися. Рекомендую ТРЦ Республіка на Теремках. Дуже класне ТЦ. До речі, хто не знав, це найбільший ТЦ, як виявилося, усій Україні. Все. Усім вам дякую. Поставте вподобайку цьому відео. Напишіть коментар, чи будете ви йти в H&M і щось там купляти. Чи вам взагалі все одно на нього? Чи де взагалі ви купували одяг усі ці два роки? Можливо, ви десь знайшли цікаву альтернативу мас-маркетам, які не були в Україні весь цей час. Подивіться ще, який гарний Київ. Обожнюю цей район. Я, до речі, хотів знімати будинок в цьому домі, але ну, там дуже дорого вийшло. Все, прощаваю Республіку, буду йти додому, монтувати відео.